У Дніпрі здійснили мрії 39 дітей-переселенців з дитячих будинків та прийомних родин. Для них благодійники влаштували свято, де були майстер-класи, фокуси та навіть магія з Гриффіндора. А розважав малечу сам Гаррі Поттер. На гулянні з дітьми побували наші журналісти. Істоти, домівки, дерева. Спочатку діти малюють піском все, що душі заманеться. Це схоже на голову утки. А потім танцюють та асистують фокусникам. Раз, два, туєм! Він зникає повністю, бачиш? Як це він зникає? І наостанок грають із мильними бульбашками. Таке свято у Дніпрі для дітей-переселенців із дитбудинків та прийомних родин влаштували благодійники. Тут, окрім активностей для малечі, підготували ще й виступи аніматорів в образах з Гаррі Поттера. Мені так здається, що, напевно, є у нас така чарівна сила, яка дозволяє витримати те, що зараз приходиться витримувати. Це підтримка один одного. Це така чарівна сила, яка дає можливість зробити нереальні речі. І от ми підтримуємо діточок, діточки підтримують один одного. От, і далі, коли вони підростуть, вони будуть підтримувати наступні покоління і наступних дітей, напевно. А вже після жвавих ігор та магічних експериментів, буцімто із магією Гриффіндора, діти сіли в коло на траві, аби помріяти. Бажаннями вони поділилися із нами по секрету. Я загадував, що хотів стати великим футболістом і самокатом. Щоб всі були здорові і все було добре в мірі. Новий телефон, тому що мій вже старий. Та не лише телефони, а й планшети, самокат, велосипеди та конструктори. Усе це дітки отримали по завершенню свята. У такий спосіб були здійснені 39 маленьких мрій. Волонтери постарались, та залишилась ще одна. Щоб війна закінчилася. Анастасія Вільхова, Аліна Шевченко, Олексій Кікоть. Open News, телеканал «Відкритий».